хіба можна так і здіватися? Вони ждали додому повернення, а їх узяли і унічтожили. Як можна так? Як можна? Тих дітей убили, убили просто всіх. Ті ж діти, вони ж нічому не винні. Вони захищали свою країну. Їх здали в плен, а потім їх не визволили, а просто вбили. Я не знаю, яка людяність у них. Їх нема людяності. Це не можна. Ну як? Безоружного вбивати? Як?